Я тут на карті бачу, що у вас каплиця стояла отут, да? Да. На горці. Да. Я туди каміння кидав. В смысле, як ти Корови. кидав каміння? Ми- Як ти кидав Ми каміння? малі дурні були, я кидав. О, а там это, був тою пані. Говорили, що там Ну. пані похована була. А як фамілія той пані, Ніс, пам'ятаєте? я ніс не Ні. знаю, синок. Не казали. Мені було 6 лет туди, чи, Ну да, чи да. 7. То що я пам'ятаю. А як та каплиця, вона дровляна була? Чи... Да, з кирпича, і ще тут кирпич Ага. такі широкі, ще на хати ще погоріли наші хати, тут фронт ішов, то порозбирали все. Там окна були, двері були, все було. І окна, і двері були? Ну, на Та що, дверей, обична, ні, подожди, обична хата стояла? там Ілі ні як? дверей, ні окон не було, але Ага. би на двері дирка, ну як у нас у двері відкриті, там з Ага. кирпича, що з кирпича, іде в окна, ну то бало ми корови там, Ну а то ти там- розкажи, де в окна, як воно глядело саме тут. які Алло. окна, я скажу я. Алло, Обыкновенные. алло, Але отакі закруглені? алло. Не. Ні, квадратні. Ну. Окна такі, окна, окно, Ну беделька. то що, хоч хлопець у нас? Квадратні, У нас. да. Квадратна, Ну да. то І бачиш, тут що видно, не що знає, ви- ніхто тут не А знає. вона, знаєте ж скільки, половину в землі. Вона ж наверху ще була. А, там ще нижній етаж такий Та був. добре, Да. хай, що тут говорить. Вона половину в землі, а половину наверху було, вроді так би. Ага, то ви там були внутрі. І там Там похав... внутрі я не був. Ми було корови пасемо, то тобі государственне, тобі собственность була. Совєтська. Частна, при Польщі, А. при Совєтам ніц не було вже, все вони зметено тут було і нічого не було. До якої стояло до війни, до 40. В 39-му було? В 39-му було? Да, в 39-му вже єрські, вже, да, в 39-му було. Може розграбили у 39-му, да? Да, А розбурили коли? вже, а я ж розбував. Поляки уїхали. Вже не. Ну як Так. прийшли русські. Ми як згорели, то вже кирпичі, коли згорели, після війни. Ну. І все, почали її розбиратися. Ну, значить, вона до 39-го Это, года. А во время війни як була? 45-го года это є. Где-то, значит, 44. Не, війна кончила, нас освободили в 44-му. То в 44-му году где-то є, і порозбирали, хто так, по кирпичу. Ага. І той кирпич на хати пустили, ні? Тут? Да, хто куди взяв, да і все. І вето брали кирпич. Я не пам'ятаю, там брав чи не брали. Там. А там криш стояв наверху. Нічого не Каплиці. було і криші не було. Крижа. Крест. Крест. Криш все время. То, Крест. Ти крижа не пам'ятаєш, що это ж ховали, чиє дитя родиться не хрещене, то ховали таких нехрещених дітей. Кола каплиці чи внутрі? Ні, збоку вообще метрів 20 чи 30. Там такий кусок землі був, мов, з півгектара чи більше, там сосни такі росли, берези. Там бугор був, це зараз це військовий завод. Ну, на уровне Там такий насипали бугор, ров, з да? цього бугра, окопи йшли, аж до сельця. А, ну ясно. Навряд вони все, все Щоб затоптати. Бога не вірили, нічого не знали. Мы темные были, да еще. Ну, как-то люди обходили это место. Все равно, как бы там дороги не шли на завод, вот тут люди на работу шли, то они как бы старались вот этот как бы квадратик такой, так это местечко обходить. Як я помню, хлопчик, Обходили его. Ага. Оно еще было возвышено чуть-чуть. я напомню, стіни-то точно помню. Стіни Ну, були криші- розписані там? Ніч Внутрі? не, з красного кирпича. Красный кирпич, да? Да, Ага. красный. А там... А ви з 30-х годов? А после Наразі 31 Я года? О, 35 То може ще помните, а там на божестві проходили внутрі? Чи не приїжджав ніхто? Я не знаю. Мне, А божество-то, ну, по як я помню, то що я помню, вже католически, да? Да, да. при німцях тут уже Никогда нічого никто не говорил було, по що этому. все зав'язано було. Она ж ще. католицька була, не? Вона яка-то, да, де-то так. Мгм. Видите. Слышишь, пап? Это ж пани, это же звали двор. Это що ж двор був? От Самолович, то, это там, от тієї канави. І Какое по канал? Юрку, по Юрка.
Это все покупляли, кто ездил в Америку, заробляли долари, і это двор мусить бути, чи що тут звали, дворне. І зараз зоветься, де? То Где дворне коровник, поле, да? то дворне болото. Навпроти аж до Морморова та деревня, все було дворне і звалося. Так подожди, а Максим Садов относился к этому двору чи нет? Ну, а я ж не знаю, да, Не як знаешь? Максим Это отдельно было что-то? Нічого не пам'ятаю. Ще Київ був. Ничего не понял. Ты что, может, баба наша могла бы еще вспомнить в Вот, былые времена. ну, старый. Но тогда этим не интересовался. А тут ще никто. хто такий, старейших і нема. Шекрота, то де там он, Березний? Шикрота не вспомнит тоже. А Он-то але вон вже, он вже. А каплиця була на погорке таким стояла. Да, тут погорок Мгм. такий був, це вже той заводський завод, тут И обсаженная соснами была. не такі Слушай. росли, не обсаджені вони були, Да. чи сам не так, Малий у лісок радку. такий. Тут сосна, там береза, там знову там. І трава, а в нас паші не було, там було корови зажену туди, і корови пасів там. Мгм. Ну і що, там мусором закидали той підвал, а то був у підвалі вона, отак у землі, якби погреб. От, штовх у землі. Окна наверху, і би двері наверху, там Мгм. і сходи були, чи ж як там, що то я вже забув. А то место, где она стояла, находится сейчас на территории завода, чи Зараз не особо? знаю, де то, да, де то. Тут же так зробив, що Наверное, я может, зараз и не на познаю. территории завода. Я вже зараз ніс не познаюся. Они как даже как-то так интересно, да. Ну. Обыравнивали. Вони нарочно все з металіком ніякого, де ні сліда не було. Это сам. Там криш стояв законно до этого времени, як завод строили, і Ага. крижа знесли, і що, потім дорога йшла на зв'язковий завод, там Она була далі. поднималась как вот на гору шла. Так, Вот на так гору, вот. бало, аж на гору треба так, до тієї каплиці. І говорили, де їхав на каплицю, де їхав на каплицю. І на каплицю то пружанські гостиниці звали. Ага. Из березы, это он от каплицы, на Щелец и на Пружан уже там Мгм. прямо. И никто не приезжал сюда из Польши, там ниц не А пытали? я не помню, сынок, что я Ага. помню. А То этого? мне было, хоть тогда якую лет 13 чи 15. И была, то это ж кацапы позносили все. Бы тих ригачов там под Пружаною. Я за поросятами в Пружану ж їздив. На рынок, да? Ровером. Огон до сів за полем гостинець Пружанський, до Сельця, на ту Пляховщину, на Рутовичі, Воржбіти, і там Міхновичі поїхав, все, вже Пружанські села. І в той базар у Пружану якраз Ага. упирався туди, бо я вже швагер мій зараз в Пружані живе, Кольхович. Тут же, бачиш, прийшли кацапи, все, де на хто багатейший був, так придирали, знесли. Ну и тогда во всех полях же, колхозов, чи мало, чи много иди в Такой сад колхоз. был красивый. Это ж надо утоптать этому колхозу этот сад. Ну такой был. Мы туда Там все сада ходили не со было. школы. Багато Ну, сад. папа, А, деревья, ну, Але Максов сад. Ну. И это уничтожили сад, ферму. Тут сад був сиротки, я ще ми лазили в Сиротки, а той чого сад. сиротки? Тоді в деревні не було. Папо, чого сиротки? А? Який сиротки сад? Ну, сад чий був? Максим, Максим. Позняка. А, Да. А тоді ж не було базару. Це взагалі з Пружани, во-первых, появився той питомник, і всі ще завозили це. При пошті грошей не було, але у нас цей зв'язковий завод на перня та кришку заробляє. То нікого, а ми все лазили туди до його у Яблука. Ну то вже то, я не знаю, як там вийшло, купив чи приймі той Максio. Вони один, у нас з Блудня, вон у приймі сюди вроді прийшов, до тої баби Максихи. А Макс А винокурня у його була, а у Позняка? Вино чи самогон? Помню, ніц. Тоді самогонки не знали, синок. А знаєш, коли А винокурня это вино знаєш, делали. коли самогонку навчили, як прийшли кацапи русские, то навчили самогонку. А при Польщі не знаю, як самогонку пили, да. вона чи нічого. А Якраз вона на цій бігурочці, вона там да, стояла. да, да. А ви її бачили, як вона стояла? Бачила. Вона була дерев'яна? Ні, вона Ні. кирпична. Там это, такая
Такое здание кирпичное было. Воно не очень большое было. Якась може комната. Ага. А вы там внутри были? Заходили? Заходили, чого ви не заходили? Ні? Ну, я криху присяду, бо мені це цікаво. Зараз її вже нема. О Боже! Ну. Там у нас, як родились дети маленькие и неживые Ага. женщины, то хоронили тут их малесеньких. Бо даже от у нас другого брата жонка ось з тої хати родила мальчика 7-місячного, то вони теж похоронили тут. И все ухаживали, бегали, даже уже дети были, в 60-е годы уже дети были. И те детки даже бегали, я помню, на той кладбище маленького. Ой, крестичок стояв. Ну, а потім вже якийсь завод почали строить тут. То тут же все знесли, це саме, дозером. А який це год був, коли її знесли? 60-ті, 70-ті? Я не знаю, ну, ні, в 60 вже не було. Ага. Мене родила Свірка в 60-му, а може ще і був, може ще і була. Кого тут десь 60-ті? А. Ні, ну я вже тут замужем була, 58 год, то вона ще була. А, то ви сюди приїхали замуж? Ні, я в этой деревні. А. Я в этой, после войны даже в этой хате жила. О. Ну, а мужик жив тут. Хлопец мой. И это мы Сосед. с детских лет дружили с ним, дружили, и это. А потом уже в армию пошел, я в Могилев, я аж в Могилев попала, там работала. Ага. А деток ховали коло каплицы или внутри там? Не, это на чистом поле, там, коло той каплички. Ага. А хто там може, де там, хто був похоронен когда-нибудь, или що, ну, этого я не помню. А капличка была она католицкая чи православная? Ну, Невідомо. я не можу сказати, Ага. не можу сказати. А як ви її називали? Просто... Ніяк. Ніяк. А Просто там був хто внутрі похований? Може вже этого я не помню. розграбили. Не помню, ніхто нам не розказував, ми не інтересувались, хто я знаю, ай, десі. Але туди не приїжджали на боженстві служити святари? Ні, це там просто здання таке Ага. розваленное, даже потолка не було, просто Ага. такое, стояли оно. Як такий домик, одноповерховий такий невеликий, і криша, да? Така? Да, нічого такое було. Мгм. А криш там стояв якось? Ні, Мгм. ні. Ясно. У нас криш всегда стояв отут, де і зараз стоїть, на этом місці. І тут була дорога напрямую туди, этого. А потім уже за этим заводом пішла дорога, де зараз ця дорога. То вона, якраз отако йшла, там гостиниць, на селець аж пішов. Ага. Вон зараз йде цей гостиниць, якщо коло цього заводу. Зараз теж тут дорожка є. А тоді прямо із сельця тая дорога йшла. Тут кляни большущие стояли, аж туди, до Самойлович. Эта дорога была, по которой мы ходили, я и в школу ходила, кляны стояли.